нас окна повылетало, верхний этаж полностью, и два с крайних окна полностью повылетало. Нам заменили тоже бесплатно. Окна повставляли пластиковые, теплые, хорошие такие. Крышу поменяли нам. Світло є, вода є, каналізація працює і все є, всі комунікації, газ є. Уже можу готувати кушати. Да, і тепло вроді б. Ці будинки, вони на фінальній стадії якби ремонтних робіт. Ви бачите, що майже, в принципі, все навито, воно вже зроблено. І скажу більше, є великий відсоток людей, які не виїжджали з цих будинків. І наразі заповнення цих будинків близько половини. 5-7 будинків вже підключено до опалення. І до кінця тижня всі 7 будуть підключені. З нового року є розуміння по подальших ремонтних роботах, по інших будинках, в інших кварталах. Це буде поступово-поступово все робитися безперервно до повного відновлення по можливості всього міста.